это беспилотник. Спасибо большое за корректировочку. Спасибо большое. Пулково, Питер, аэропорт. А света нет. Там на аэродроме в Крестах там самолет горит. И Россия вам въезд закрыть 120 стран. Хали-гали, ути-пути, скажем дружно за Путин. Привіт, переможці, як ваші справи? Нормально? Ну, ніштяк. Тоді можемо розпочинати наше максимально русофобне шоу. Всі на своїх місцях. Сергій Підвеза, Катерина Соляр. Ну, тобто зараз, друзі, трішечки актуалочки вам розкажемо. Ну, і, звісно, ви наші найкращіші люди. Люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. І ми тут традиційно з Сергієм міркуємо на тему того, а... Багато інформаційному просторі існує різних тем, на які би міг відреагувати наш президент, але, на жаль, він має дуже обмежену кількість часу. Тому ми дозволили собі трохи поміркувати, а що би сказав президент з того чи іншого приводу. Так. Ну і, відповідно, маємо від наших хлопців цікаве відео. Вони показали, як керують дронами і відрізняються вони там не тільки своїм професіоналізмом, а ще і умінням, знаєте, потролити зайвий раз клятих окупантів. Так. Ну і, звісно, своїм почуттям гумору з того приводу. Так от, на днях вони подзвонили в телефон довіри головного управління МЧС Росії. І це МЧС Росії знаходиться в Псковській області. Просто так скажу для інформації. Так от, від імені переляканих росіянців спитали, значить, оператора, куди саме потрапив дрон. Ну, а потім представилися і подякували за коригування вогню. Ти покажи. Я же сказала, це безпілотник. Телефон довіри Головного управління МЧС Росії по Псковській області. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Там взрывы какие-то происходят в городе. Что там происходит? Не подскажете? Да, там на аэродроме в Крестах там самолет горит. А, в самолет попало, да? А, понятно. А в один только или в несколько? Один. Один. Ну, сейчас еще постараемся. Сейчас еще другие тоже. Сейчас я просто корректирую здесь. Спасибо большое за корректировочку. Спасибо большое. Слава Україні. Героям слава і смерть тим клятим ворогам. Тільки хотів сказати, не вистачає, знаєш, твого цього фірмового меседжу. Ну і відповідно, що вони, бачите, привітали, вони подякували, вони скоригували вогонь. Дякую, знову ж таки, псковським сотрудникам. А ми подумали на цю тему і поміркували, а що би сказав президент з того приводу? Так, ну, я думаю, він би сказав наступне. Вітаю, незламний народе, незламної країни. Ну, що сказати, хлопці просто молодці, просто красунчики, красунчики. Їй почуття гумору, воно на дуже високому рівні, як їй, як їхній незламний бойовий дух. До речі, вони мені підказали тут гарну ідею. Зараз я теж пригадаю минуле і пожартую. Алло, це готель «Москва». Доброго дня! В нас тут скоро буде парад на площі Бандери. Ну, на Красній площаді у вас поки що називається. Так от, мені треба три номера. Для мене, для Буданова і для Залужного. Хоча ні. Давайте так, бронюйте нам усю Москву. Та я не про готель, я про всю вашу Москву. А бронюйте чи мінуйте? Мінуйте, а потім ми забронюємо. Якось так. Ну що, ми не знаємо, що скаже президент наступного разу того чи іншого приводу, але ми точно знаємо, що йому доповідають кожного ранку на ставці головнокомандуючого. Що? Що по окупантах? Що по окупантах? Що по окупантах? Що по окупантах розказуємо. Справа в тому, що це ж не єдиний випадок, коли на аеродромах десь там на тимчасовій території щось вибухало. Ну і от тут в пітерсбурзьких чи то шушарах, чи то шушарах. Шушари звучать, мені здається, так більш актуально. Російські шушари. Так от, в тому самому аеропорту Пулково чомусь зникло світло. Не знаю, яка то причина, якась аномалія, певно, і якісь технічні проблеми, можливо. Нормально. Пулково, Пітер, аеропорт. А світла нет. Красота. Санкт-Петербург. Ворог здания аэропорта вырубил свет. Прикольно. Ну, генератор, наверное, включился. А вот. Света нет. Первый раз такое вижу. Нормально.
без света. Красивое? Красивое. Слухай, ну, не знаю, кажуть, що не до цього, не задовго до цього чули так. Звуки вибухів і бачили красиві спалахи в небі. А, звісно ж, це ніяк не пов'язано з тим, що працюють Збройні Сили України, ну, чи з якимись там диверсантами, не дай Боже. Точно, певно, що то було? Може, то НЛО? Не сіло, не впало по небу, плило і доплило аж до Шушарів. Ага. Ну, слухайте, ну, нічого страшного. Ну, не хвилюйтеся, ну, то не світло зникло. То не світло зникло. То просто ви вже почали сліпнути від того, що боярышник часто вживаєте. Вже, ну, трішечки осліпли. Але нічого, все йде за планом. За планом Збройних Сил України. Зараз осліпли, потім от печінка відмовить, потім нирки, ну, а потім вже і світло з'явиться. Ну, так, десь у кінці тунелю. Але десь точно там буде. Слухайте, але ж ми знаємо, що нічого не зникає і не береться просто так. Якщо світло зникло десь на тимчасовій території, то воно точно з'явиться на території України. Так. Ну, тому що Кирило Буданов попереджав, здається, всіх про те, що не треба бути, ну, по Україні. Бо в цю гру можна грати вдвох. Як, ну, і, звісно ж, поки вони там ще не на концерті Кобзона, поки вони змушують Кобзона на себе чекати, дуже некрасиво з вашої сторони та це робити. Так от, поки вони не на концерті Кобзона, можна сходити, наприклад, подивитися якесь ва**є шоу. Інше ва**є шоу, да? Інше ва**є шоу. Ну, яке там в них ще є? Камеді Клаб. Камеді Клаб. Це якось так називалося, якось так Камеді Клаб. Наприклад, і я вам скажу, вони вже навіть там на тому самому Камеді Клабі, здається, почали підозрювати, що шота йде не по плану. Так, вірніше, так. Як? Воно йде по плану, але з Збройних Сил України. І вони, здається, про той план нічого не знали. Долар стоїть уже где-то 100 рублей. І росіянам є закрить 120 стран. У вас же є? Я тебе благаю. Ну, слухай, ну, про яку це зраду? У нас точно був якийсь план, і ми какой-то план. Це був план Збройних Сил України, і все йде за ним. Ну, слухай, взагалі, оті, знаєш, коміки, гуки, ну, вони можуть жартувати тільки, знаєш, по методичкам, які їм дають. Ну, взагалі. І ми зараз не про сексуальну орієнтацію. Ну, зовсім, так. Да. І я вам скажу так, ну, дивись, от я задумався, Гарік, бульдог Харламов. Бульдог це пес, це боєць. Гарік, ну, який він бульдог? Він шакал. Ну, а що, не по... Гарік Шакал Харламов, наприклад. Можливо. Тоді звучить... я пропоную ще і Пашу Волю також не забувати, бо теж було би непогано і йому такий якийсь нік придумати. Ну. Паша Рапсіянін. Рапсіянін. Паша рабство. Чому не Паша? А слухай, такий, ну, Паша Воля, Паша рабство. Такий, слухай, такий Comedy Club нам підходить. Нам нравиться. Виходить Паша рабство і оголошує. Друзі, зараз буде співати Гарік Шакал Харламов. Знову приїжджає к нам дуже хитрий Ердоган. Нас вона а коли приїде. Ні, ну слухай, ну непогана пісня, але не про Ердогана. Ну, Ердоган, звичайно, він такий хитренький лис, але мені здається, ця пісня кращіше підійде, ну, мабуть, це про зустріч Лукашенка і Путіна. Ну, це більше, ось дивись. Ну, от, дивись, приїжджає картопляний до бункерного, ага, і каже: Володимир Володимирович, та? Я приїхав з Білорусі до вас, карту привез показати, откуда наступ був, а і що хочу поблагодарити. Дарить вас за ядерные ракеты. Хочу стать на колени и сделать вам. А потім Путін робить те саме, коли приїжджає Кім Чен Ын. Каже, вам Лукашенко передав, можна? Від усі... Він мені таку справу нову показав, знаєш, можна я вам покажу? Уважаемый Ким Чен Ын, от всего Лукашенко хочу сделать вам. Можна і так. Ну що? Знаєш, я тобі скажу так, це по-білоруськи, звичайно, це їхня вже, та, знаєш, ну, не по-білоруськи, не по-лукашенківськи робити оце, а ісконно по-русски це інше, знаєш, теж кричати всюди, я русский, я...
І знаєш, от це от, там, махати отою шаблею і йти до кінця. Ну, але ми ж всі знаємо... А це до Гойда чи після Гойда? Це якраз замість Гойда. Ага. Це в них працює якось так. Ну, я тобі скажу, знаєш, от це йти до кінця. Ну, ми ж все знаємо, до якого кінця їм треба йти, куди вони йдуть де, і що вони з тим кінцем потім роблять. Але, знаєш, навіть в цьому їм заважають. От це проклятий Запад. Проклятий Запад, оце в Талліні. І тут їх прокляв. І тут їх прокляв, да. В Талліні, значить, заставляють знімати наліпки з автівок, там, де написано «Я русський». «Я русський». Це що ж це в завіті відбувається? Це кошмар. Це ж до чого максимальна русофобія дійшла? І що їм далі робити з тими наліпками? Ну, не знаю, там, ну, варіанти, якісь є цікаві так? варіанти, да. Там, а ну, покажи, там є от, що можна робити? Ну, ти ж не можеш викинути таку святую, священну наліпку. Їй треба знайти священне місце. Примінення. От, наприклад. Ну, можливо. Непоганий варіант. Було так. Ну, що ж, бачите, знайшли, куди таке причепити. Мабуть, не знаю, для конспірації. Для конспірації, ну. Приховати крадені українські унітази вирішили. Вони думають, якщо вони ту наліпку наліплять, то ми не здогадаємося, де вони їх взяли. Хоча, ти знаєш, з огляду на вид цього самого так. унітаза, мені здається, не крадений. Ні, їхній. Ну слухай, знаєш, от, питають в нього, в цього унітаза, кажуть, ти чий? А він показує цю фотку і каже, я руський. Я руський. Руський унітаз. Кажуть, заказувала, бачите, просто постер, а прийшла большая наклейка. Но примінення нашлось. Ну, це прекрасно. В чому ми не сумніваємося. Mm. Що? Заспіваємо? Ти вже... Пісеньки? Пісеньки. Мішаний хор. Мішаний хор. В студію. І о цій порі ми з вами починаємо... З невеличкої передісторії. Справа в тому, що в мене собачка моя Пені, вона завжди починає гавкати, коли в бік України летять іранські ці мопеди. І сьогодні зранку вона теж почала гавкати, і ми бачили, що летіла на південь. І в цей момент, знаєш, я не міг заснути, і я вирішив про ці мопеди. І саме головне про те, куди Збройні Сили України ті мопеди засунуть бункерному, я вирішив от, написати пісню. А ну-ка. Когда Путину исполнилось 70 лет, Иран подарил ему летающий мопед. Плешивый жил лишь этой мечтой, летающим мопедом Киев сравнять с землей. Но украинцы тонны мопеды, вон и гидно захищают велич своей земли. Кто ж запамятает дед, наши ЗСУ засунуть в с*** тоби той мопед. Хали-гали, ути-пути, скажем дружно з*** Путін, уті-путі, халі-галі, а разом з ним усі і халі-галі, уті-путі, скажем дружно з Путін, уті-путі, халі-галі, а разом з ним усі і там в Кобзона вже 400-тисячний зал. Всі туди. Ну, а ви, друзі, всі до нас в коментарі, тому що ми чекаємо ваших повідомлень. Так. Можете продовжувати з нами наш мішаний хор. Додавайте нових і нових рим в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки. Підкидайте нам ідеї для сюжетів, щоб ми могли це обговорити, показати. Ну, коротше, давайте будемо з вами на зв'язку, з вами на цьому нашому незламному, максимально русофобному вайбі. Сергій Підвеза, Катерина Соляр. Побачимось з вами. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава і смерть тим клятим ворогам. Побачимося, папа. Папа.